До зустрічі зі скалою ФК Тернопіль, який цьогоріч вперше заграв у другій лізі серед професіоналів, підійшов достатньо вмотивованим. За дві перші гри чемпіонату команда не здобула жодного очка з різницею забитих і пропущених 0-5. Відтак проти стричан, які щороку борються за місця у верхній частині турнірної таблиці. ФК Тернопіль був зобов'язаний доводити свою невипадковість у професійному футболі, і це йому вдалося. Тернополяни, втримавши свої ворота сухими, зуміли двічі відзначитися у воротах суперника. Наступну Гру ФК Тернопіль зіграє вдома у суботу, 11 серпня проти Хмельницького Динамо.